Рашка вже почала проводити ядерні навчання. От, хоче, аби весь світ схаменувся. Вони задіяли 100 одиниць військової техніки. Про це повідомляє одне з російських видань. Маневри відбуваються в Івановській області. До них залучили близько 1000 військовослужбовців, які використовують стратегічні комплекси «Ярс». Повідомляється, що вони можуть вражати цілі на відстані до 11 тисяч кілометрів. Та чи будуть росіяни проводити навчальні пуски, досі невідомо.